Державний секретар США Рекс Тілерсон закликав Тегеран вивести з Іраку своїх військовиків та експертів. Про це він заявив під час візиту до Саудівської Аравії. Іран активно брав участь у підготовці та фінансуванні іракських парамілітарних формувань для боротьби з Ісламською державою, починаючи з 2014 року, коли джихадисти захопили третину території Іраку. Утім, нині, за словами Тілерсона, війна з ІДІЛ майже завершена, тож слід вивести іноземні формування з території Іраку та передати іракцям контроль над їхньою країною. За словами експертів, у такий спосіб Сполучені Штати намагаються зменшити в регіоні вплив Тегерана, який значно зріс останнім часом.